пальмітинова, стеаринова. Тобто, ну, в принципі, їхня функція, вони входять до складу триацилгліцеролів, нейтральних жирів, і їхня в основному функція, як і триацилгліцеролів, це енергетична. Так? А навіщо ж організму оці ненасичені? Навіщо, да, ну ви ж знаєте, там з органіки не будемо повторювати ці подвійні зв'язки, в ненасичених, в певних положеннях. Навіщо їм ці ненасичені? Навіщо рідкі тоді? Ну, можна, так? Так, будь ласка. Я просто знаю, що ненасичені жири, вони більш корисніші для організму людини. За рахунок того, що, наприклад, там ненасичені жири, це можуть бути там авокадо, горіхи, там містяться ненасичені жири, і вони краще і легше усвоюються організмом. Правильно, чому вони краще і легше засвоюються організмом? Вони простіші по побудові, здається. Вони складніші за будовою. Подвійні зв'язки, також багато вуглецеві молекули. Так, Ольга щось хоче додати? Подвійний зв'язок, він легше може бути роз'єднаний і перетворений, ніж одинарний. І вони можуть потім використовуватися як для регуляції певних процесів, тобто для утворення складних сполук. Ну, тобто не просто як запасні речовини. Так, є ще варіанти? Ми не чуємо вас, увімкніть мікрофон. Вибачаюсь. Вони можуть входити у склад клітинної мембрани і регулювати її проникність. Чудово. А склад клітинної мембрани забезпечується якими ліпідами? Фосфоліпідами. Фосфоліпідами. Тобто це основні компоненти фосфоліпідів. Да? Тобто мембрана не може бути твердою, жорсткою. Да? Вона має бути пластичною. Так оцю саму пластичність забезпечує для неї оці ненасичені жирні кислоти, які входять до складу фосфоліпідів. Вони фактично забезпечують, ви знаєте, фосфоліпіди мають гідропобні хвости, гідрофільні головки, вони забезпечують цю їхню структуру утворення цих гідрофобних хвостів. І відповідно вони є важливими, тому що входять до складу фосфоліпідів. Ви правильно все сказали, що вони більш корисні, тому що для нашого організму більш корисно синтезувати не триацилгліцероли, а фосфоліпіди. Тому що це структура наших мембран. Крім того, арахідонова кислота, вона яку функцію в організмі може виконувати? Ну і та ж лінолева, з якою утворюється арахідонова кислота. Це похідні тканинних гормонів, ейкозаноїдів, дуже важливої групи гормонів. Без них вони, без арахідонової, без лінолевої, ліноленової, вони не утворюються. Таким чином, ця функція не буде виконана при нестачі ненасичених жирних кислот. Добре. Характеристика триацилгліцеролів, їхня функція в організмі. Так, тригліцероли, це ліпіди, вони... Чекайте, будь ласка, давайте зразу визначимося. Триацилгліцероли, нейтральні жири або просто жири – це все назва одного класу ліпідів. Так? Жирні кислоти, олеїнова, пальмітинова та лінолева. До їх складу входять. Так. Так? Так. Вони мають назви, але структура, зараз ви говорите про структуру. Добре, слухаємо. В найбільшій кількості вони знаходяться в адипоцитах жирової тканини. Там вони виконують функцію метаболічного резерву. Взагалі субстратом для синтезу жирів є ацетилка та гліцерил-трифосфат.
І воно характерне як і для жирової тканини, так і для печінки. От. Що ще? Ну, начебто, ще жири і глікоген це як депо енергетичного матеріалу ще. Так. Добре. Про їх катаболізм. Вони потрапляють до нашого організму як компоненти різнорослинної або тваринної їжі, розщеплюються вони до моногліцеридів, також до вільних жирних кислот і гліцеролу, які після всмоктування в кишечник і складних там всяких біохімічних перетворень, які відбуваються в ентероцитах крові і печінці, вони потім депонують в жировій тканині. І основне місце... Як вони транспортуються? Адже це гідрофобні молекули, да? А відповідно, як вони можуть бути транспортовані з кишечника? І які ферменти приймають участь в їхньому гідролізі, в їхньому розщепленні в шлунково-кишковому тракті? Де починається їхній процес травлення? В ротовій порожнині, в шлунку, 12-палій, там. Де починається травлення ліпідів? Ну, саме, да, триацилгліцерол. Смоктування в кишечнику починається. Так. У вигляді чого? Добре, які ферменти приймають участь? Ви правильно говорите, просто на певних етапах треба назвати компоненти, які сприяють травленню жирів, змоктуванню жирів. Бо там процес складний, так? Це не так, як з вуглеводами. Ліпіди завжди вони дуже складно. Так, жири перетравлюються завдяки ферментам фосфоліпазі і ліпазі. І потім... Ну, дивіться, фосфоліпаза, вона спрямована на фосфоліпіди, да? А на триацилгліцероли в основному спрямована хто? Панкреатична? Ліпаза. Панкреатична ліпаза. Панкреатична ліпаза, так. Значить, травлення їх починається де? В тонкому кишечнику. Да, в верхньому відділі, 12. Так, тільки там, для дорослої людини. Але є виключення. Так? Виключення – це немовлята. Тому що у них є так звана лінгвальна ліпаза, яка вже в ротовій порожнині виділяється, і яка вже там в ротовій порожнині і далі в шлунку забезпечує гідроліз триацилгліцеролів. І працює вона там, в шлунку, тому що у дітей pH шлунку ще знаходиться в межах слабкокислого, 5, 5,5, ближче до нейтрального, на відміну від дорослої людини, де 1,5-2. Тому там лінгвальна ліпаза здатна працювати. Так, ну давайте тоді з дорослими розберемося. Да? Панкреатична ліпаза. Будь ласка. Так, панкреатична ліпаза, 12-пала. Так. Відбувається травлення завдяки панкреатичній ліпазі. Також відбувається емульгування жирів завдяки жовчним кислотам.
І також жовчні Скажіть, без кислоти. того буде працювати панкреатична ліпаза? Вибачте, не почула ще раз. Буде працювати панкреатична ліпаза без жовчних кислот? Ні, не буде. Не буде цих. Тому що якби жовчні кислоти спочатку поділяють умовно жири на менші частини. Правильно, Щоб, правильно. ферменти Дисперсія їх передали. здійснюється, да? Дисперсія, тобто зменшується поверхневий натяг. Як ви, коли тортик готуєте якийсь, використовуючи вершкове масло, да, ви його збиваєте міксером, подрібнюєте, да, для того, щоб відбулося, да, зменшення цього поверхневого натягу, відбулася взаємодія з іншими компонентами тортика. Да? А тут емульгація, да, емульгуючу функцію жовчні кислоти виконують, вони так само розбивають велику жирову краплину на дрібні жирові краплини, тим самим зменшуючи поверхневий натяг і активують при цьому панкреатичну ліпазу. Так. Розповідати про перетворення триацилгліцеролів. Да. Ви в кишківнику давайте. Да. Триацилгліцероли, він якби послідовно від нього відщеплюються жирні кислоти Так. завдяки трьом ферментам: це триацилгліцерол-ліпаза, диацилгліцерол-ліпаза і моноацилгліцерол-ліпаза. Вони послідовно відщеплюються і утворюються кінцеві продукти: це гліцерол і жирні кислоти, які вже йдуть наступні процеси метаболізму. Правильно. Також я ще хотіла додати, що жовчні кислоти вони також ще утворюють міцели для перенесення цих триацилгліцеролів до крові. Тільки міцела не переносить. Міцели утворюються, правильно. Це Так, утворюються, і І далі в кишківнику що відбувається з міцелами? От міцела – це фактично все, що там було гідролізовано. Воно утворило таку от структурку міцелу, яка, на жаль, не зможе транспортуватися. Ось ці міцели, вони происходить всасування в кишечник за допомогою міцел. А далі відбувається що? А потім у нас, я просто по-іншому вчила, і потім 2 моноацилгліцероли перетворюються знову в триацилгліцерол, і потім вже утворюються в незрілі хіломікрони. Ось, і вже в крові у нас вони переходять в кров за допомогою форми хіломікрон цього. Так от це питання і стосувалося того, що міцели не здатні потрапити в кров і в ентероцитах тонкого кишківника, зазнають свого перетворення на хіломікрони, тобто йде синтез первинних хіломікронів. А хіломікрон уже побудований яким чином? Він має оболонку. Да, там має білок він, там різні. Тобто до його складу входять не тільки моноацилгліцероли, діацилгліцероли, триацилгліцероли, жирні кислоти. До його складу входять всі ліпіди, які потрапили, і холестерин, і жирні кислоти, які утворилися. Вони мають, хіломікрон має гідрофільну оболонку, яку забезпечують фосфоліпідні голівки, і гідрофільну оболонку і гідрофобне ядро. А в ядро запихується все гідрофобне. Жирні кислоти, в першу чергу. І так далі. І оця структура, утворена структура, уже здатна транспортувати екзогенні жири. Тобто ті, які надходять зовні. Але ми маємо ще ліпіди, які синтезує печінка. Ендогенний жир. Печінка здатна також до синтезу триацилгліцеролів. Так? Так. Давайте
давайте тоді, значить, тут спочатку у нас 4 питання катаболізм триацилгліцеролів, а 5 біосинтез триацилгліцеролів. Давайте тоді катаболізм. Значить, ми зупинилися на тому, що з кишківника у вигляді кіломікронів потрапляють ці триацилгліцероли і починають відповідно транспортуватися до клітин нашого організму. І відповідно на епітелії судин знаходиться певний фермент, який здійснює гідроліз цих хіломікронів, і забезпечує проникнення цих триацилгліцеролів і катаболізм їх уже в клітині. Що ж це за процес? Що ж це за фермент? Тобто катаболізм триацилгліцеролів. Послідовність реакцій, механізм регуляції триацилгліцероліпази, нейрогуморальна регуляція ліполізу. Давайте так, щоб вам було простіше, оцю схемку треба пояснити. Ну, я спробую. Це виходить, що адреналін і глюкагон, вони діють на рецептори мембрани клітини, після чого у ній утворюється G-білок, який він, в принципі, повинен активувати після чого утворюється аденілат-циклази з вивільненням АТФ. Вона не утворюється, вона вбудована в мембрану. Цей фермент вбудований в мембрану, він просто G-білок передає сигнал на аденілат-циклазу. Він активує, здається, аденілат-циклазу, Так. Після чого вона під дією вона, в свою чергу, активує протеїн кіназу. А далі я не пам'ятаю, я не можу сказати. Так, я зрозуміла. Тобто початковий етап ви почали говорити. Так, Після активації аденілат-циклази збільшується синтез ЦАМФ, який у свою чергу приєднується до ЦАМФ-залежної протеїн кінази, і вона стає активною. угу. І що зумовлює, за рахунок великої кількості ЦАМФ, Угу. протеїн кіназу починає працювати, і вона зумовлює активацію, точніше, фосфорилювання триацилгліцерол-ліпази, або ТГ-ліпази. І вона вже стає активною, і з неактивного стану вона стає активною за рахунок протеїн кінази, я вже сказав. За рахунок АТФ вона перетворюється в активну, тому що відбулося фосфорилювання. І вже ТГ-ліпаза починає триацилгліцерол розщеплювати до деацилгліцеролу, уже також за рахунок там молекула води і відщеплюється залишок COH. Дивіться, стосовно води не поспішайте. Моноацилгліцерол з відщепленням другої жирної кислоти. І далі моноацилгліцерол під дією моноацилгліцерол-ліпази розщеплюється до гліцеролу трьохатомного спирту і третього залишку жирної кислоти. Ось і все. Тут все насправді дуже просто, ця послідовність. Ще додати, там виходить, що ця триацилгліцерол-ліпаза, вона є регуляторним ферментом
О, добре, основним. молодець, умнічка. Да, і вона оце якраз тобто регулюється гормонами, адреналіном, глюкагоном, може активуватися через цей механізм аденілат-циклазної реакції. Да, тобто із цих трьох ферментів тагліпаза, дагліпаза, магліпаза, гормон залежною є тільки тагліпаза. А далі, вже якщо тагліпаза активна, то вона далі активує дагліпазу і магліпазу. Тобто дагліпаза і магліпаза не чутливі до гормональних стимулів. Так? Все запускаючи через тагліпазу. Так, ще таке питання. Так, деякі препарати, бачите, да? Кофеїн, теофілін, пригнічують дію ферменту, фосфодіестерази. Як же зміниться кількість жирних кислот при введенні цих препаратів? Да? Тобто подивіться на схемку і дайте відповідь на це питання. Давайте, поясніть, будь ласка, цей механізм. Ну, все дуже просто. При блокації циклічного аденозин-монофосфату, по-перше, не буде активуватись протеїн кіназа, яка в свою чергу не буде активувати тагліпазу, яка в свою чергу не буде розщеплювати триацилгліцерол на диацилгліцерол. Угу, да. Якщо я не помиляюсь, якщо буде пригнічення фосфодіестерази, то буде відбуватися якраз розщеплення триацилгліцеролів Буде зменшуватися. чи ні. А чому буде відбуватися розщеплення триацилгліцеролів? Тому що не буде блокуватися цей циклічна зрозуміло, це протеїн кіназа, і буде далі відбуватися процес, чи можливо я неправильно просто зрозуміла. Можливо, хтось хоче відповісти на це питання. Дивіться, нам потрібен циклічний АМФ. Так. Якщо якщо фосфодіестераза не буде, точніше буде розщеплювати циклічним АМФ, то він не буде діяти на неактивну протеїн кіназу. Так. Тобто дивіться, весь запуск процесу ліполізу, давайте вже називати так, розщеплення триацилгліцеролів, полягає в тому, щоб в клітині утворився ЦАМФ. Він потрібен для запуску каскаду реакцій, активації сам протеїн кінази. Тобто протеїн кінази, вона є ЦАМФ-залежною. Якщо немає циклічного АМФ, вона є неактивною. Як тільки з'являється ЦАМФ, він активує протеїн кіназу. Вона і називається це АМФ-залежна протеїн кіназа. Коли вона активна, вона активує тагліпазу, і тагліпаза розщеплює триацилгліцероли. І жирні кислоти утворюються, вони вивільняються. Якщо це АМФ буде зруйновано фосфодіестеразою, її задача зруйнувати це АМФ, перетворити його на АМФ, аденозин монофосфат. То якщо це АМФ відсутній, то відповідно цей процес блокується, і триацилгліцероли, навіть якщо вони є в клітині, вони не здатні до гідролізу. Вони так і залишаться у вигляді цих нейтральних жирів, нейтральних краплиночок. Розумієте? Дивіться, уявіть собі, що це діє на одну і ту саму клітину, адипоцити. Ось в адипоцитах є запаси триацилгліцеролів.
Да? І ми можемо процес або запустити ліполізу, да, розщеплення цих ліпідів, або процес їхнього, або припинення процесу ліполізу і запуску ліпогенезу. Тому от зараз на рівні цих гормонів адреналін, глюкагон і інсулін, ви молодець, що задали це питання, тому що я впевнена, що більшість теж сидить і думає, що за фосфодіестерази, що куди, чому саме так. Так що ви молодець, що це питання затронули, тому що нам тепер треба пояснити, чому інсулін блокує ліполіз, а адреналін і глюкагон, я вже все сказала майже, активують ліполіз. Це якраз це питання як воно у нас тут іде, нейрогуморальна регуляція ліполізу. Ну, тобто при стресі, наприклад, чи голодуванні, наприклад, глюкагон починає вивільнятися, та ліполіз він прискорюється. Так, правильно. При якихось також стресах, фізичних напруженнях, при зменшенні температури адреналін вивільняється, також прискорює ліполіз. При цукровому діабеті інсулін знижує, гальмує ліполіз. Давайте цукровий діабет поки що залишимо на потім, бо там є два типи, тобто просто говоріть про інсулін. Якщо ви говорили про адреналін, глюкагон, говоріть про інсулін, як він діє на процес ліполізу. Він його гальмує. Він його гальмує. Ми не чуємо, вимкніть, будь ласка, звук. Так, адреналін і глюкагон, вони через аденілацикладну систему активують триацилгліцерол-ліпазу, що включає, що активує синтез ЦНФ, і цим призводить до активації протеїн кінази і фосфорилювання ліпази. А інсулін, він протидіє активації аденілациклази цими гормонами і таким чином пригнічує ліполіз. Правильно, так? Тобто наша схемка показує на те, що фосфодіестераза, вона руйнує ЦАМП, і тим самим інсулін, його задача активувати фермент фосфодіестеразу, а задача адреналіну і глюкагона активувати аденілациклазу. Добре. Так, з цукровим діабетом. Чому? Тут є у нас, по-моєму, питання. Зараз, секундочку. Чому? При цукровому діабеті першого типу зменшується кількість депонування жирів. Так, цукровий діабет першого типу – це діабет, при якому в нас іде порушення Не у нас, у них. у людей, пацієнтів, іде порушення вироблення бета-клітинами панкреатичної залози інсуліну. А отже, у нас інсулін майже не виробляється, не створюється, і тому у нас буде відбуватися ліполіз постійно, грубо кажучи. Ось. Ніхто його не буде сповільнювати. Ніщо не буде сповільнювати процес ліполізу, правильно, зниження концентрації інсуліну, відсутність інсуліну, буде перешкоджати процесу, Відповідно, інсулін, він діє на який процес? Якщо ліполіз він пригнічує, то якийсь процес, відповідно, активує. Який? Інсулін? Так. Ліпогенез. Ліпогенез активує. Ліпогенез активує, і в чому тоді різниця з пацієнтами першого типу цукрового діабету, які різко втрачають масу тіла, а при другому типі ви знаєте, що вони навпаки. Буде ожиріння. Так. Чому при другому збільшення маси тіла? Тому що у нас глюкоза не засвоюється, глюкоза у нас, грубо кажучи, по крові є концентрація велика, інсуліну виробляється багато, а інсулін у нас
катаболізує ліпогенез. Яким чином жирова тканина справляється з глюкозою? Значить, ось вам ця весела схемка, яку ви вже бачили, да? І ось у нас є тут ліпіди, катаболізм ліпідів. Ну, мається на увазі зараз тут триацилгліцеролів. Тобто гліцерол і жирні кислоти. Це ми сказали. Ось у нас утворилося. Да? Жирні кислоти, це ми наступного разу будемо вчити, да? Зазнають бета-окислення з утворенням ацетил-КоА, великої кількості ацетил-КоА. Що далі з цим ацетил-КоА відбувається? Ми вже знаємо. Да? В кращому випадку згорає ЦТК. Да? Крім цього, він може йти на утворення кетонових тіл, кетогенез запускається, це ми теж будемо наступний раз говорити. І крім того, йде на синтез холестеролу, ацетил-КоА. Ну і, звичайно, при певних умовах може також йти на синтез, знову ж таки, створення жирних кислот. Але мене цікавить оцей зараз більше етап, да? Тобто гліцерол, вивільнений який при катаболізмі триацилгліцеролів. Бачите, що з ним відбувається? Хто пояснює цей механізм? Тобто, що буде з гліцеролом? Да? Яким чином вперше йде утворення гліцерол-3-фосфату? Це важливий момент утворення гліцерол-3-фосфату. Ну, гліцерол за допомогою АТФ утворює саме гліцерол-3-фосфат за участю гліцерол-кінази. Або ще є варіант, коли із глюкози, відповідно, за ферментом зараз гліцерол-3-фосфат кінази утворюється за допомогою діоксиацетонфосфат. Діоксиацетонфосфат. За допомогою NADH і утворюється гліцерол-3-фосфат і NADH. Ну, я, в принципі, хотів те саме сказати. Ну, можу додати, що гліцерол-кіназа і діоксиацетон фосфат дегідрогеназа, вони загалом розміщені в печінках, нирках і в стінках кишечника. Так, тобто гліцерол, да, за рахунок його перетворення на діоксиацетонфосфат, фактично включається в процес гліколізу, який ви вже знаєте, да, тому що діоксиацетонфосфат під дією тріозофосфатизамерази перетворюється на гліцеральдегід-3-фосфат, ГАФ оцей, да. Гліцеральдегід-3-фосфат, відповідно, да, катаболізує у нас до фосфенол-пірувату, пірувату і далі ацетил-КоА. Тобто шлях катаболізму зрозумілий. Шлях синтезу ліпогенезу триацилгліцеролів. Коли ми говоримо ліполіз і ліпогенез, слід розуміти, що ми говоримо в основному про синтез нейтральних жирів триацилгліцеролів. Тобто, яким чином відбувається активація жирних кислот, яким чином відбувається утворення, уже синтез гліцерол-3-фосфату, і де ці процеси відбуваються. Тобто, хто нам може жири синтезувати? Які клітини? З чого потрібно почати? Ну, синтез відбувається загалом в жировій тканині і в печінці. Гліцерол-3-фосфат, він оцелюється і відбувається утворюється фосфатидна кислота за ферментом фосфатази. Активуються жирні кислоти, здається, на ацетил-КоА, за допомогою ацетил-КоА. Ні, не за допомогою ацетил-КоА. Утворюються ацильні похідні жирних кислот, да? Ацил-КоА утворюється. Не плутати його, будь ласка, з ацетилом, залишком.
да, активованих залишком оцтової кислоти, ацильне похідне, да, це похідне жирної кислоти, активоване під впливом якого ферменту? Не пам'ятаю. Активація жирних кислот відбувається дією ацил-коа-синтезу. Ацил-коа-синтезази. Правильно. Де цей процес відбувається? В гладкій ендоплазматичній сітці. Я маю на увазі в яких клітинах, так? Жировий. Жирові, не тільки жирові, ще в які. В печінці. Печінці. Жировій печінці. Да. Так, активація жирних кислот відбулася з гліцеролом. Да? В чому є відмінність утворення гліцерол-3-фосфату в гепатоцитах і в адипоцитах? Чи це однакові процеси? Чи це є Будь ласка. Ну, в жировій тканині немає гліцеролкінази, і тому там зразу через гліколіз це відбувається. Тобто діацилгліцерол перетворюється на триацилгліцерол, а далі що? Тобто там там немає. основний синтез гліцеролу. Будь ласка. Там, виходить, в жировій тканині потрібні білки-переносчики глют-4, які гліцерол-кіназу в адсорбційний період можуть перенести всередині адипоцита, і тоді там може відбутися цей процес. Вони активують цей процес. Під дією інсуліну. Так, інсулін активує глют, да, оці канали, да, а вони відповідно активують гліцерол-кіназу, да, і відповідно здійснюють перетворення утворення гліцерол-3-фосфату з діоксіацетон-фосфату. Тобто основний шлях там синтезу триацилгліцеролів іде з глюкози. Надлишок глюкози сприяє цьому процесу. Зараз ще раз прочитала. Да, будь ласка, читайте вголос. В результаті трьохденного повного голодування відбувається суттєва зміна метаболізму ліпідів. Як зміниться концентрація жирних кислот в крові, дія якого гормону викликає зміну їх концентрації в крові в цих умовах? При голодуванні буде знижуватися рівень інсуліну, який буде... Він взагалі просто не буде вироблятися. Так, і тому буде розщеплення жирів відбуватися для того, щоб... А чому? Чому? Які гормони це запускають? Просто, тому що інсулін не виробляється. Запускати буде... Є у нас гормон голоду, я вже не знаю, як це сказати. Норадреналін. Гормон голоду, норадреналін? Вони... Глюкагон. Я просто хотіла сказати, що глюкагон, він активує ліполіз під час голодування, і також ще це робиться метатропін. Гормон голоду – це грелін. Це тканинні гормони. А ми зараз говоримо про основні у нас. Я маю на увазі глюкагон, у нас саме запускає цей процес. Процес ліполізу запускається гормоном голоду. Гормон голоду – це глюкагон. Механізм поясніть, будь ласка. Поясніть, будь ласка, механізм дії глюкагону. Він, виходить, діє на клітину, на мембранний рецептор, де виділяється G-білок, який, в свою чергу, активує аденилфосфатазу, яка знаходиться там вбудована. І вона збільшує ЦМФ,
інформацію, які саме протеїн кіназу переводить із, скажімо, активну форму. Так. І там уже якби сама активна протеїн кіназа, вона діє на так ліпазу, де вже проходить цей процес. Да, чудово. Запускається гормонзалежна ТАП-ліпаза через активацію ЦМФ-залежної протеїн кінази. Тепер давайте пояснимо такий механізм. Тобто є механізм синтезу триацилгліцеролів, а є механізм синтезу фосфоліпідів. Як ми вже сказали, для нас більш важливішим є синтез фосфоліпідів, де йде момент переключення або момент синтезу саме фосфоліпідів, а не триацилгліцеролів. Тобто біосинтез фосфоліпідів. Біосинтез фосфоліпідів. З чого починається? Ми знаємо, що ці два процеси, вони є зв'язаними. Да? Так, будь ласка. Наскільки я зрозумів, то там йде спочатку як в ліпогенезі до моменту утворення фосфатидної кислоти, далі йде, знову ж, синтез 1,2 деацилгліцерол, і до нього під'єднується головка аміноспирту, або холін, або етаноламін. І вже за рахунок цього там утворюється вже окрема сполука, яка йде на синтез фосфоліпідів. Там утворюється фосфоліпохолін і фосфоліпоетаноламін. Да, фосфатидилхолін і фосфатидилетаноламін. Тобто для синтезу фосфоліпідів потрібні певні речовини. Як ці речовини називаються? Холін і етаноламін? Да, вони відносяться до групи ліпотропних факторів. Ліпотропні фактори. Пояснити, що це за фактори, яке їхнє перерахувати ці ліпотропні фактори. Давайте. Знаю, що це вітаміни В12, В9 можуть впливати на це. Також холін, серин, метіонін також. Метіонін, амінокислота, здійснює метилювання, холін, етаноламін, певна група вітамінів, В12, вітамін В6. І в чому їхня задача головна полягає? Переключити цей процес на утворення фосфоліпідів. На фосфоліпідів, правильно, переключити гепатоцити печінки з синтезу триацилгліцеролів на синтез фосфоліпідів на етапі утворення фосфатидної кислоти. Правильно. Так, зараз ви трошки перепочинете, потім письмове завдання і тест.